Всім привіт, друзі! Ради вас вітати! Як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і ви знаєте, що напевно у мене є такий пул гостей, який раз на хоча б. Півтора-два місяці обов'язково сюди приходять. Чому? Тому що, ну скажімо так, дуже цікаво в динаміці з ними обговорювати ті події, які відбуваються з різних, абсолютно, скажімо, точок зору, враховуючи спеціалізацію, специфікацію конкретної персони, так би мовити. Ну а сьогодні до нас прийшла людина, яку ви точно дуже добре знаєте, і з якою ми вже багато разів вели такі, я би сказав. Світоглядно-онтологічні бесіди на тему того, як як же ж, власне кажучи, не, не власне саме про саму війну, бо що ж тут обговорювати, тут це треба з військовими говорити, а от саме про те, що от як ця вся війна відображається в усіх пластах буття художніх, е, там, великих і так далі. Ну, коротше, це все ми будемо обговорювати з Іваном Семисюком, митцем, музикантом, письменником, публіцистом і е, прихильником. Е, Хотів пожартувати Петушинова дзадзенена. Пітушиний Дзадзена. Да? Дзадзен. Це класний жарт, Богдане. Тільки я не можу поняти, ну якби в чому його прикол. Але а, смішно, в його абсурдності. Його абсурдності да. думав, ну, це що... Куан, типу, тюремний. Ну, просто... Що таке петушиний-дзадзен? І, ну, і все. І так... коли ти відпов... заходиш в відповідь на це питання, ти досягаєш посвітлення. Просвітлення, у тебе саторі і все. Ну, да, причому миттєве. Да. Я пропоную не з петушинова Дзадзена розпочати, все таки, а з більш важливих речей. Дуже цікаву думку Івана. Блін, Хотів тебе я зазвичкою Леопардовича назвати, але взагалі він якби не так. Ну, Все-таки я Леонідовичу, я бачу син Гомосапіенса, все-таки, а не кішки. Ну насправді Іван у нас не дуже релігійна людина, я думаю, м'яко кажучи, але тим не менше історія дуже важлива. Я думаю, ви всі вже чули. Що 7-го числа, ну окей, це я дуже сподіваюся, що це перестане бути Різдвом для абсолютно більшості людей, тому що Різдво ми маємо святкувати Різдво, тоді, коли весь світ його. І православний, до речі, нормальний світ теж його святкує 24-25 По новому юліанському календарю здається, він співпадає всі весь світ одні, та одна тільки ту парусня. Це ще грузини, ще якраз <кас> балканська. Афон точно, хоча Греція. Ні, ні, Греція ні. ж 25-го років. Да, але Афон сам по собі він теж святкує. Ну, я думаю, що тут є ну, Там багато москалів ну, серед а вони цих... Афон Ай... вже Ай... прокляли, все, те, вони Оф. погані. Ну, там багато монахів російських. Ну і ні, що, там. ну, ну що? а що Сидять життя? Там. Ну, хай Теж зону зробили, з петушиною. Я, я покидаю зону. Я зробили. покидаю монастир. А, Но ми, ми бачите, нас дуже тягне в цю воровську, типу, манічку, ну трошки пізніше. Ні, це важливо, до речі, тому що ми маємо це теж відрефлексувати. От обов'язково, обов це ще нещодавно вся ця тема була частиною нашого життя. От ми про це Шансон зараз в таксі і обов'язково. І в моїй війни цим шасоном. Все понятно. Но, зараз я би хотів повернутися до того, що 7-го числа відбудеться дуже вікоповна подія. Причому вікоповна я би сказав саме правильне слово, тому що в віках. Чому? Тому що по суті через століття після. Не одне століття, я би сказав, після захоплення нашої території, нашої церкви російськими тварями, 7 числа митрополіт Єпифаній, тобто нормальної нашої православної церкви України, буде служити нарешті службу різдвяну в Успенському соборі, тобто в найбільшій святині духовної України, якою все-таки при цій повазі до Свят... Михайлівського і Софії, все-таки є києво печерська лавра. Ну, Я так розумію, що там є ще певні питання до того, що ну, далеко, ось, на жаль, ще не підписаний е, угода вже точно між мінкультом і передачі, це ЦПЦУ, але ну, все одно це ну, питання. Тобто, там різний статус статусу верхньої нижньої лаври. там... Ми тільки про верхню зараз. Нижня, mm. на жаль, там є монастири, там окремо треба розбиратися. Ми з Володикою Євстратієм про це довго говорили на ага. днях. Але в мене питання тебе. як... Що ти бачиш в цій події? Це важливо, що це означає? Знаєш, Богдане, я тобі скажу так: що дійсно я людина не релігійна, але я точно не вульгарний матеріаліст. Mm -hmm. Це точно. Я ідеаліст в такому смислі філософічному. І це настільки важлива подія, я пам'ятаю, там 90-ті роки такі спроби якось, знаєш, хоч якось на це вплинути. Я пам'ятаю тодішнє жваве лунсо, котре там робило класно бешкетували лаври, можна з мусорами билися і так далі. От, е, ясне діло, що це ні до чого не призвело, да? але заклало якусь там ну, як сказати, саму можливість, що туди можуть зайти наші uh -huh. і. Зробити бучу. І ось зараз це для нас, ну, навіть рівня там, якогось Нікейського собору подія, тому що це деокупація церкви. Ну, Духовного тіла. Ну, там це йдеться про подію тисячолітнього якогось значення, такого, багатостолітнього. Ну, я не знаю, навіть от після Томосу, от там, от, от, от це. Лавра так, це ж як, знаєш, наша Алхаса. Коли ти їдеш е, е, з лівого берега правий, ти дивишся на Лавру, і ти розумієш, що це якийсь маленький. Тібет, знаєш, такі от Лхаса, там Далай-Лама має сидіти, а там між тим сидять якісь, ну. ФСБшники, русські бомжи, да, да, якісь сумасшедші, да, да. Стар... Паша мерседес. старухи, осатанівши, парша мерседестові, да, якісь седоміти. Ну, це жесть. І це от прямо, так сказать, на вівторі, да, от на ну, нашому. Ну, отак от, так от да. тому я думаю, це рівень, ну, просто. Ну, я би це знаєш, чим порівняв. Ну дивись, по суті, у нас вкрала Москва, вкрала ботрально вкрала патріарм нашу митрополію тисяч сотвісім шостому році, коли вони фактично фізично. Як це вони завжди на підвал бросили? Ну, от рахує рахую роки. Раху роки. Тобто, це ну там, під... там от під саме найважливіше, там що сталося там за 500 років для нашого. Тобто це... можна вважати, що ми зараз реально повернули колесо історії назад, що ми зараз намагаємося Московію загнати туди, куди вона попала. після... Ну, Слухай, ти можеш собі уявити ще що нещодавно, щоб вони взяли і пішли з лаври? Ну це було як знаєш, як пороблено, як, як якийсь магічний захист на його. Так, так. такі якісь що? От, от, ну ніяк, ніяк, і здавалося, що так буде завжди, і тут вони. Раз і, Ру, да, і ніхто і, не захищає навіть. просто пішли. Нема оцих хресних ходів з цими туберкульозниками і, і, ФСБ, і спортиками. Да, так, бабушки і спортики. Нема. А пам'ятаєш по Києву ходили? О, так ще влітку ходили. Це такий, прямо да. жесть, прямо як з картинною передвіжника в русських класіках. Оцево <рес> <от>, Русь <рес> е, за Русь у е, Саа. <рес> Оця от Русь хру, <рес> Рустяща, типу. От вона ходила, вона смерділа смердяща, смердяща. Її нема, воно все вони просто пішли. Це достатньо було підпису, да, якогось. Не треба нікого бить було, нічого. Це знаєш. Я про це казав Іване. Всього лиш підпис міністра культури. І все. Да, це і мені... все. І нічого не так багато а, треба. Це було. Це мені нагадує, да? як в це в жерло гори Ородруїнки дали. Це кільки кільце да. як воно називалося. Да, да. І раз йорки розбіглася, і все їх навіть бути не треба було. Щось там хвилину тому назад вони готові були тебе з жертих було більше, ніж вас. А потім вони тікають смисл втратили. знаєш, тому немає смислу битися. Так і вони просто пішли як тіні. Уяви собі. А ти можеш собі просто представити оця бабушка навіжена, котра провела значну частину свого життя цими батюшками, цілуючи їхні ворвати наші ті руки, кінцівки, от вона така, все, і пішла додому в хрущовку. Якусь там все. А там у неї там водюча, така смердюча кімнатка, портрети Ніколая В. Там розстріляної царські сімейки, перед якими вони каються досі. І все, от, і, і все це пиль, якраз і немає цієї людини. Понимаєш? А потім такий в час, що відкриваєш двері хрущівки, а там просто, знаєш, ну просто там ще нічого немає, Просто гора попіло, така фшш, і вітер подмухав, і нема. Типу все. Красива, да, Ну вот я це бачу. І все. Ну, цена да, це круто, тому ну я, як людина, не в цій традиції, та не в цій, як сказати, як би це сказали, не в цій лінії передачі істини, не в православній. Я в ній не перебуваю. Але ми ще з цим це настільки важливо, що я, ну знаєш, я о 7 числа там. Ну я би ну я хотів би сходити. Для мене це важливе місце з дитинства. Насамперед, я любив завжди Лавру, там були. Такі приміщення біля лаври, котрі належали там. Ну, каже, художники працювали, там були майстерні, і досі yeah, там є щось таке. І там в дитинстві я з батьками перебував. Це було місце класних богемних зустрічей з такими. І тоді ще от, якась релігійність вона була присутня серед деяких художніх кіл, таких от, але вона була звичайно така протесна, антисистемна, yeah. це зовсім інше. От, тоді Якщо ти пам'ятаєш, і у нас і в Росії відбувалися ті паралельні процеси повернення, якби наш там, у них був у русських Олександр угу. значить, наче совість нації, У них все таке. І це здавалося, як противага системі. Врешті-решт, ця антисистема просто вона злиплася з системою ГБшною. Це феноменально, насправді. Да. Ну, все. все. Феноменально в цьому я Іван не бачу, враховуючи той факт. Хто відновлював російську церкву, Ні, на так... яких умовах, яким були а всі це... священники? Це, це сталінський проєкт? Звісно. Знаєш, там немає от як, там же, як, як вважається е, рукопокладання, так, коли від святого Петра. До кожного конкретного священника руку. руку. Має бути, ну, треба... Рукопокладення. Рукопокладення, да. Да, прямий фізичний зв'язок через 2000 років. До Ісуса і от де. він існує. От. А в РПЦ, ну це, це якби традиція Сталіна не, не від святого Петра, а від Сталіна, по суті. Тому що всі, всі попили було ясне діло, що е, людьми, ну як це ну ГБ, чи що тоді було так? при Сталіні. Ну, НКВД. НКВД, так. Оце все от, звідти вся історія. Ну, я тобі скажу, що от, як правильно казав Владика і, страті, і ну це була абсолютно свідома політика. Висування. От ну, я, я, ми кожного разу вже щоб підсумувати цю тему, коли ми говоримо. Я от просто дивлюся на, на, на це збіговисько реально таких уродів. от і ну тобто. По-перше, Во вони не красиві, таке враження, от некрасиві люди. Некрасиві. І, в контексті Ломброзу, да? типу, так? Ну... Не... ну, ти розумієш, ой, ти дивишся, варовати, як ти да. сказав, садоміти. Садоміти. Я нічого не маю проти геїв, Абсолютно. Я зараз не так, про гомосексу. Тому, Тому ми говоримо про садце. Це, вибачте, про те, як вони до молоденьких хлопців. Садоміт. Це того, що має на увазі? Підофіль, педофільство. А то зараз розкаже, що ми тут гомофобію розводимо. Ні. І от ти дивишся, то що вони там, ну, свята та. І ти думаєш, от як можна було зібрати от на чолі всієї цієї структури, це про УПЦ МП, все найгірше тільки, що може бути. І в страті дуже правильно каже, так це була свідома політика. В церковне училище міг потрапити, от якщо ти тупий, козьол, урод, ти міг потрапити. Да, так, дивись, це ж та сама історія, що в російській армії. от все, все побудовано Негативне селек... селекцій... лояльності. Да. А не навколо якихось якостей. ну тобто все. Негативна селекція. людей. Так, да, негативна і основа ну, лояльність. Все, а так не працює в нормальному конкурентному світі, і так неефективно. Леяність неефективна. Ось тому маємо, що мамо, це з одного боку, вони нас всіх дуже задовбались ці персонажі, але з іншого боку виявилося, що от вони і неефективні. Типу, от, і зараз це весь якби карточний домік, що це можна правильно сказати. Ну, от він можна от він і сипеться потихеньку, не не потихеньку, а стрімко. Причому, знаєш, ну у мене є відчуття якоїсь такої напруги, котра зростає, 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 зростає і лусне. От єсть накопичення напруги. У них там в цій системі, це прям жесть. Ну, я так одним оком слідкую за там, Ігорем Івановичем Гіркіним. Ну, там, це само собою. Ігор да, Всіолодович що... на самом ну, стр... Гіркін, да. або <laughs> да. Ігор іванович Стрілков. Ну, це прекрасне снадійне. <laughs> да, <laughs> да. ну, це провал. Це повний провал. Дорогі западні партнери. Це прекрасне снадійне, я вважаю. І нормально. <laughs> ну, да. Тому так, да, дійсно, це епоха. епоха перегортається сторінка. Uh, іноді навіть моторошна просто на ті от, якби, горизонти, які перед нами відкриваються, тому що насправді цей ну, потужний цивілізаційний проєкт під назвою Русь, на, от, як, ну окей, може це такий термін, ну, на жаль, вони його забрали собі вже майже багато uh, в все, вже, ні, Не забрали. все, все ну, і, Розумієш, що проєкт, який існує 1200 років та, і mm -hmm. яким логічним продовженням і нащадкам якого є ми, от він повертається. Він повертається, він пройшов через е, такий європейський досвід Великокнізти Литовського речі Посполитою, ну, власне сім'ї народів європейських. Він там був. А Москва як проект Московське княжество знову перетворюється на задворки Євразії. Ну я думаю, що знаєш, як переживши кілька розгромів, знову жила річ Посполита не в плані там якоїсь політичної єдності, а способу мислення. Так то точно так же от Московія я думаю вона во знову повертається от саме в, от в такому форматі московського от просто, московської так, держави такої так. ну от, вибачте друзі я не, не піар російські московської але... держави котра витратила головний емоційний ресурс Повністю. І людські. І людський, бо що народішка не то, уже був тоді. А скуді? У них просто, як це казали, рожатор поламався, тому що вся стратегія на рахунок того, за рахунок чого вони були успішні кидати людей в топку. Е не той час московитки не народжують зараз по 15 дітей. От і все. Ну, почекай, Іване, Нас все одно очікує, я впевнений. Безумовно. Останній акт е трагедії, коли вони знову кинуть в топку все, що у них буде. Це ну, давайте, так. друзі, собі не брехати. Е я постійно Це вас зрозуміло, буде. це буде просто. Знаєш, як от носорог, там, цей сліпий, який в останній на, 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 бій на термітник несеться. Типу, знаєш, от, сліпий, дурний, гнівний. І, ну, да? і це страшно, якщо ти попадеш під його копита. Ну, слухай, все-таки у нас достатньо е, ну, хороша, армія. У нас хороша армія, хитрі так сказати, люди в цілому. Да? Типу, от, ну, ми такі в хорошому сенсі цього слова. Тому я думаю, що це під цей п -п каток ми вже не, ну, не потрапимо. Ну, дай Бог, ні в прямому маємо. фізичному смислі, ні в культурному. Тому що вже ну, просто, знаєш, мати справу з, -з, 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 з чимось російським в культурній сфері, тут ми вже майже переходимо до теми, АОЄ, це законтачиться, можна сказати. Ну, да, це да, все, ну це просто жесть. Ну, плюс це не модно, це провінційно, це дебільно і це тупо зашкварно ну, для будь-кого. Ну, це Іван натякає, що ми зараз перейдемо до теми дійсно, тому що сьогодні ми такий мікс зробимо, тому у нас зазвичай останні всі бесіди присвячені якісь одній великій темі. Але я думаю, сьогодні можна кілька зачепити, одну ми вже зачепили. А от ще одна дуже цікава. Насправді, коли ти дивишся на те, що відбувається зараз на фронті, то ну, це прям, чесно кажучи, я не знаю, якби я реально от я собі уявив, щоб я був русським патріотом, от реально русським патріотом, не знаю, я б, напевно, самовбився одразу. Тобто, слава руска, оружия. Перейшла від там, там, я не знаю, від преображенці, приобр... Ніяких преображенців більше нема, друзі. Семеновців. Може, Може, там гвардійський полк там імені Ні -та, да, да. Ніхрена подібного, друзі. Тепер славу славорусів оружия, на яке вони всі дружно мастурбують, складають. Це навіть не Вагнер, друзі. От ви розумієте, Це навіть не ЧВК Вагнер колись, який був там. Шість років, сім років тому, коли це були в основному відставні афганці, чеченські офіцери, які-то там, які ви такі, ну, типа, іскателі удачі, але все-таки військові люди. Ні. Це Ну, да, тобто, причому, причому це дивись, це мужики, це вори, в тому числі там є. І як там ще одна категорія? Хто там казав про петушиний Полк? Ну, так там казав. Да, ну, Там ж у них були мітання, знаєш, моральні. Ні, ну тут обращаються. Есть а пройра, типа, вот. як можна собрать в одну бригаду, понимаете, там вот люди обращаются, ну типа петухи, ну типа не зя. Поэтому ми будемо формувати відушину дивізію, уверена буде бити також активно. Так. Але так. насправді ж це ж величезна криза цього АУЄ, цього так сказать, барачного світу, тому що він Росія. Да, Росія таке, але вона завжди була там, була якась певна опозиція. Вор, сучений, не сучення. А це єдина опозиція, Щось там це було взагалі щось єдине. Антисистемне, хоч mm -hmm. якось Та? Да? оцей жі вора, Якщо по почитати е, про це ну, кодекс вора, поняття, да, це там mm -hmm. не одружений, без родинни, типу, без накопичень і так далі. Ну, тобто, знаєш, це така своя свого свого роду ну, романтика навіть можна так сказати, це щось антисистемне. Щось, коли ти не співпрацюєш з адміністрацією, не не, спів, не, не служиш в, в, в армії, не ну коротше і так далі. Зараз весь цей світ, всі поняття, вони обнулілись повністю, вони давно обнулілись, але десь. Ще були уявлені чесний вор, там, да, якийсь там олдскульний старе школи. Ну, Лон там, смерть да, ліга ломат да, нажа, да. ні. Ця система теж вона вся сучилась повністю. А для них для системи координат, це дуже це фундаментально. Це фундаментально. Ну ж таке було. Були ж случаї війни після Другої світової війни, коли купа в Ро... да. сказала все. Йдем за родину воювати. Правда, потім їх використали якраз таки для того, щоб стати джерелом приведення до покори, скажем, тих воров, які не пішли воювати Ти знаєш, Просто що це тюремний фольклор. Я розумію, що в наш час там постмодерну складно про це говорити, коли навіть у деяких там воров, типа, в Тіктокі є акаунти, вони там да, щось закладають. Да, да. Але ми частим, ну от їхня їхній от шансон як жанр не реагує на всі ці події. А це що це? Це велике збіяння сідільців зараз. Відбувається. Сучування ворозкового міра, а ця от кримінальна пісня як жанр не реагує на це. Оце дуже а от реально нічого не з'явилося. Нічого. Нічого. Ні, нічого. про там Храброва Фраєра, который, і, там, ні, там, ні, нічого ні. цього немає. Я слідкую. Я слідкую, я дивлюся, і що слухаю, Я сиділо, що це не треба шукати на Spotify. Там звичайно є Михаїл Круг, лучше там, все зрозуміло. Але треба дивитися, є всякі такі сайти. Специфічні там Грячка, ну, рутам, да. що цікаво в інстаграмі можна шукати. Конечно. Там можна шукати контактик. Надайти ну це мені недоступно, ну там точно є. Ну але це це все дублюється. Ну в у них теж зараз ну на Напівзн... да, да. Ну, коротше. Не реагує весь цей світ. Тобто, ну це зникнення великого міфу, великої казки, великого світу, великого світу в Толкіновському смислі, знаєш, такому королівство орків. Котре втратило смисл, воно і воно от цього, його немає. Просто ти розумієш, окрім ці от цього аспекту, про який ти говориш, це само собою. І до речі, я дуже очікую класного ефекту. Вже все частіше це випадки дезертирства саме з вагнерівців, саме зеків зі зброєю в руках. Ти гвалтують своїх Конечно, жінок це там. Тільки це тільки починається. Це, це тільки початок. Віде. Там буде такий двіж, <гум>, мало не здасться. <гум> да, це про менше стим мене цікавить, ще який аспект. А от я розумію, що в принципі російське суспільство воно воно живе в вічній такій тюрячке. Давай, -давай. Так. Це не суспільство, і навіть не це просто популяція. Зграя хорошо. Популяція. Ну чи популяція, популяція зграя. Це навіть не населення, це просто, просто якась популяція людей. Так от, мене цікавить отакий от момент. Тобто, от ще раз, так, да, це звичайно був великий елемент, але все ж таки, от і один з головних міфів, окрім тюрячки, великої такої поняття да, це була армія, як от типу. Ну, що там, от якби герої настоящий, да, там, да, красивий да, воєнний, здравіний. А тепер їм реально по телеку показують зеків, які реально. От... Тобто, от це і є ваша армія. Тобто все, що ви можете запропонувати, це реально зеками завалювати трупи вже більше півроку. Да, ти знаєш, причому, що це настільки системна криза? Я пам'ятаю, дивився якесь інтерв'ю там. Хтось із наших воїнів мав справу з полоненими російськими ще на початку ага. виконували, і що їм попадалися отакі от професійні кадри в воєнні, да. да котрі були ідеалісти. Тобто, це якісь там знаєш, чуваки, котрі з дитинства хотіли бути як дядя Стьопоміліціонір. Ага. Тобто, взагалі уявлення руських про самих себе воно дуже цікаво. Вони вважають, що такий от руський, да, це або дуже справедливий, той хто захищає слабих. Тобто у них от така штука, якби зі школи. Uh -huh. от є такі уявлення. І це от були от такі люди, да, котрі е, о, пішли щиро накачані з цією пропагандою, і вони, там, це були одні з небагатьох, хто там, старалися там, не обіжати місцеве населення. Отакі ну, да, от от чуваки, ідеалісти, але це професіонали десантури. Якась там так далі. Але коли вони побачили, як типу, самі там десантники, не настільки романтичні, творили жесть діч, навіть для них. То у них ломалося в голові багато що і образ русского Солдата, і Солдата, який защищает ребенка, замість того, щоб його ж і знесілувати, як чим вони займаються, насправді. Він теж ну, пішов з вітром. Да. Урки мильного завода не дають людям проходу. Типу, от такий образ руского солдата. Це скільки будували цих кавалергардов, як недолог. Розумієш, що це все все, це все розбилося в чорний мірі. А южарки не зайшли, друже, а вони пробували 90-ті років кавалергардов і хруст французької булки. Ну так, да. над цим працювали, вели їхні кіно, міс, Михалков. Там, Да. Офіцери це ідеальний образ радянського да. типу. Там, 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 не, там, там, не суть важливо. От це був образ радянського офіцера. А тепер у них да. образ російського офіцера це Пригожин. Просто от, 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 друзі, ви насправді, може ви не розумієте, але ви просто уявіть собі, що відбувається зараз на ваших Це очах. Це повна деградація, причому швидка, моментальна, як от не щось згнило і почало відвалюватися. Оце на наших очах. Отак, тобто нікаких більше нету там, навіть уже людей, там е ветеранів Другої світової війни. все, вони відійшли вже. Які діди пригожин зекідам взагалі ця навала вона взагалі і для нас, і для москалів та і для всієї Європи перегорнула у ту сторінку. У ту травму Другої світової, насправді, тому що е, всі ці актори, та, от московити і так далі, все, все помінялося місцями, помінялося ролями, і все вото вже відрефлексоване. І тут у нас вже нова сучасна велика трагедія. І вона поставила крапку в Другій світовій. Оце зараз я думаю, і відбувається ця крапка в Другій світовій, е, тому що вона ж так і не закінчилася, щоб була холодна війна. І ось зараз остання циганочка з виходом. Тому це велика можна сказати, що це велика світова війна, яка почалася в 1914 році. І от вона протривала 100 років аж до зараз. Просто з великим таким перервою в Європі. Але якби смисловому, ну такому би, полі, вона ж тривала. Ну і одразу в мене до тебе таке питання буде, продовжуючи тему. Зичятами повно, просто повної десакравізації. Спитати українського художника, правильно? Ну, ну, звісно, про російського зека. Ну як ж? Це нормально. У е, тебе багато було творів на тему, скажімо так, решицького духу в Україні. Тому, я занурювався ти... в цю головну традицію, коли писав, до речі, еволюція або ну, Ти ще й мій грати на Балавайці, тому власне. <звісно> <та>, я вмію грати на Балавайці. Багато про що говорить. Я просто на жаль це чув, друзі, тому повірте. Тепер у мене дуже важливе питання. Дивись, ну, Макіївський Раднічок 2-0, тобто влучні. Насправді цей ж Маків був далеко не тільки в Макіївці. Насправді, протягом останніх трьох днів українська армія, коли расисти запускали там 94. Шахіда для того, щоб кошмарити людей в новорічну ніч, да, які, до речі, нікуди так і не долетіли, і ракетами вбивали мирне населення. То ми били по скупченнях ворога і били дуже ефективно. Тобто, вже підтвердження надходить і з Макіївки з Запорізької області, з Херсонської області, з Луганської області, і там сотні вбитих в кожному місті. І от у мене питання таке: ти знаєш, що мене здивувало вперше. Перше, тобто ми ж насправді я бачу, що у багатьох людей був подив, що от, ну, ми всі очікували, коли буде 100 тисяч загиблих, то в Росії просто вже щось поміняється в голові. Нічого подібного. Нічого не помінялося. Навпаки... Дехто очікував з 15 тисяч да, вже да, там буде, да, збурення, да, мовляв. Так, да, да. от навпаки, сьогодні вже пішла нова хвиля повісток в Росії, вже з 5 числа, я, як ви казали, А різні. почалось? Да, Уже почалось да. ну, це очевидно було, це буде. Що йому залишаєте? Тільки знову, як ти кажеш, закидати нас м'ясо. Ну, Але чим цікавий цей мак і макіївський раднічок? Мені цікаво спитати твою думку. Він викликав збурення. Тобто настільки велике, що прийшлося навіть державним каналам і Міноборони, їх, Мінбрехні, їх щось говорити. Вони, конечно, сказали, що там загибло тільки там, що там 90 з чим-то, хоча це теж до От, Але за великим рахунком ну, там так. багато більше. І от у мене питання. Чому саме, ну і те, ви знаєте, історію, чмобіки е, приїхали в Макіївку, їх заселили в ПТУшку, в ПТУшки були і боєприпаси, і Дізель, туди прилетів Хаймарс, і велика колективна могила. Цих, таких випадків насправді було вже стільки. І влітку, і скільки їх було, та Боже мій. Але чомусь саме цей випадок викликав ну, якесь збурення реально. Я розумію, що це ще й Пригоженка чає. Але це, це раз. По-друге, я думаю, що це mm -hmm. просто поки що наймасштабніше, мабуть, то, що сталося. Я так не думаю, було і ну, більше. ну, ну кажуть, що прям якась вообще взагалі. Ну, було там 200 людей, а зараз там 400 чи 500, ну, чи двадцять мало, Мало, мало. Ну, вочевидь, є якісь межі для них. Ну ти ж бачив, Волод... Володар перснів. От де ця що межа. Орки, вони, в принципі, раби, але вони в, в певних нюансах вони такі, знаєш, своє щось, ну типу, от мені здається, щось да, да. Ну, <рес> таке, типу, я не пив крові вже три дні. Так що, мабуть, слухай, ну, напруга, напруга зростає. Воно, знаєш, це капає, капає, капає в цей кривавий, в криваву чашу і, Напевно, це якась одна з таких крапель. А от, от мені цікаво, ну це красивий символ. А давай спробуємо от, проаналізувати. Де от той момент, коли росіяни попливуть, коли е, от кількість їх жертв почне вже впливати на відчуття, що як в Афганістані це було розумієш? Я ти знаєш? Я думаю, що взагалі ту ж вони ж шось не від смертей. А їх шокує безпорадність, власна, яку вони почали почали усвідомлювати. Багато часу вже пройшло. Можна було раніше починати це усвідомлювати. Але оця безпорадність, що це здоровенний, накачаний залізними такий монстр, що ну, він абсолютно безпорадний. І вони це бачать. І це больно. Це боляче прямо для їхньої свідомості. Зрозуміло. Тому я думаю, саме в цьому причина, що це просто величезний, опуклий символ просто дібілізму, безпорадності. Плюс, чорт знає, знаєш, хто там, вони ж постійно кажуть, що вони там зрада, вони ж зрада набагато більше, ніж у нас. слів. Може, я, знаєш, я можу, навіть, чесно кажучи, ну, я не здивуюся, якщо колись скриться, що дійсно була низка великих ну, предательств. Та ну перестань. <рістані>. Да, да. Слухай, ну це вихолюблена тема, вони ніколи не можуть визнати, що вони просто програли. Тому вони розказують це, само що це зрада, але понимаєш? я упевнений, що там серед якогось командного складу є багато чимало, достатньо кількість людей, котрі вербовані, перевербовані і там американського розвитку. І так і далі. Що, і так далі ну, вони і ж так. не впливають на загальний рівень рішень. Понімаєш? Вони ж не впливають на те, що у них є купа родових травм цієї армії. Грубо кажучи. я не зрозуміло. Ну просто можна прийняти от відверто дебільне рішення, якби. От як от розміщення бика, наприклад, да, в тому місці. Ну, це ж не жесть. Ладно, зібрали тисячу цих чмирей в одному місці, але БК. це ж ну, жесть. От напевно, це могло би бути чиєсь свідоме рішення, наприклад. Ну, може таке бути? може. Ну, може бути, але чесно кажучи, я вважаю, весь мій досвід говорить про те, що не треба дурість намагатися пояснити конспірологію. Так, -та, ні, я абсолютно з цим погоджуюся. Да, да. Ну чесно, я ну ну це ж роснява тема. Вони постійно, як тільки якась поразка, вони починають казати, що це ж не українці, Ні, Це я, це, я, розумію. Зліває, я просто маю на увазі. Зліває. Окрім таких ну прямих бойових дій, є ще робота, розвідок резервичних різноманітних mm -hmm. структур. Так далі, так далі. Ой, там стільки всього цікавого, такого голівудських сценаріїв зараз розгортається. Я думаю, і такого роду робота теж в Окей, але я все-таки з тобою хочу про суспільство поговорити. Про бо, нема у них суспільства про цю зграю, популяція. зграю ублюдків чи там популяцію популяція. Ублюдків. Да. Коли настане цей поріг, коли вони зрозуміють, що це ну дивись, насправді їм так досі не пояснили, за що воює їх армія, і це прекрасно. У них немає ніякої мотивації насправді воювати. Ну так от почесно. Ну типу за ну, стиралку так? ребята. Ну камон, це не, не війна. Ну по перше стиралки закінчились Уже понімаєш, да. уже все Ну, Стиралок більше не буде, да. і відповідно. Так, от, де той момент, коли як, я повторюся, як в Афгані, щоб серед цих е, арчія почало зростати таке знаєш відчуття, що ні ну, не, не так, це взагалі несправедливо, А чому ми там? Ото от пацани гибнуть, непонятно за що. Ну от те, що було в Афганістані, розумієш, оцей yeah. афганський злом, як тому в фільмі було, розумієш. От коли? Mm -hmm. І чи буде він, і чи ні? Ні, yeah, то ясно, що він буде. А чому? Може навпаки, вони вже повністю я не знаю, перетворилися на повних тварин е, і вже там вообще нічого нема. Вони вже абсолютно зробили коло коло еволюції в нуль. Опять, знаєш, там якого то там п'яну yeah, це, це зрозуміло, але ж біологічно це все таки? Ну, типу, люди, гомосепієнси. Ну, як не крути, не, чисто так. там антропологічної ну, точки антропологічно зору так, і так, так. далі. Типу, тому, ну, слухай, вони будуть ну, знову на своїй граблі наступати, очевидь, тому що вони дійсно в цьому замкнутому колі. Але знову ж таки, я думаю, що ну, знаєш, у мене відчуття, що станеться якась типу, в якийсь момент доволі скоро, коли вони просто охренюють і зрозуміють, ну, що все, так далі жити не можна, як казав їхній совість рускої нації, Солженіцин, так жити оце, оце не можна. Питання цих рабів ну от воно вже знаєш. Абриси цього питання вони ну просто ну, маківська це знову ж таки наступ, в який, я впевнений. Вони спробують піти. Однозначно. однозначно великий провал. І я думаю, що так жити не можна. воно ну просто почне сяяти над, над їхньою країною. Так от. Просто які е... форми воно прийме, я не знаю. Причому я думаю, що ці ідіоти, чекісти, вони, е, граючи в свої ці дегенеративні тупі ігри, вони зроблять який небудь мотиваційний теракт, да. е, обов'язково, який зараз, звичайно, ж працює ну, не так, як вони от, планують. У Різанського сахара більше не буде. То, що там вони казали, що. Е... По нашим даним українські нацисти готові удар по москва сіті торговому. Американці. Американці, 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 так. так ну так. от, ну, напевно, буде, так, да, щось таке. Вони знищують які-будь Москва-Сіті, скажуть, що це, значить, проклятие хахли зробили. Ну, але ж це просто продемонструє просто безпорадністю. держави їхньої. їхня для всіх. Ну, це цим очевидно. Слухай, а тоді таке питання. Як тобі здається, чи є щось, що може все ж таки цих. Цю всю зграю мотивувати на опять, вот те, що більше за все хоче, хотів би Кремль, включити оцей паттерн, вставай страна Огромна». Що це може бути? Захід української армії, наприклад, на ісконно російську територію? Чи що це може бути? Ти розумієш, причому, ну, А ти убив себе, що китайська армія, наприклад, заходить на їхню територію? Я не впевнений, що у них цей патерн одразу спрацює. І, ні, я взагалі не думаю так, що страна, вставай, страна огромна, ну все. Ну просто для того, щоб вставай, страна огромна, це в частину цього міфу має бути рожатор, добре розвинутий. Нема ну, громадян. Їх 100 мільйонів є. Ну давай так. Ну не 140, але сотечка ж є. Це, це чимало, кошка, це дуже багато. Сотечка є. Але потенціал. демографія що говорить? Що ну, за цими 35-45, котрих багато, і де дуже маленьке покоління. Друже, ну у нас так теж є. Так, да, у нас так теж Тому, є. Ну, тобто, ти розумієш, окей, ну, понятно, ну, але тим не менше, ну все одно. дайте... — У нас є щось... у нас інша задача. У нас задача відбитися, а у Я них захопити. Ну, окей, все ну набагато... у ну, одно є там 3-4-5 умов мільйонів, які можна призвати в армію, розумієш. Ну, не 20, звісно, як вони трендять. Звісно, 2-3-4 мільйона є все одно. Це дофіга. Так що з ними робити? От ну вас це вас ж все потребує технічного крутого забезпечення. Це сучасні війни. Ну, один гаразд Хаймерс прилетів на мінус 600 людей. Ну, 600, 600 менше, ну, 500. Ну, так. ну хорошо, ну, не 400. Це дуже багато. Ну як так? Це просто жесть. Це просто ну, безсмисленостей, тих збираєш їх убиває, тих збираєш їх вбивають. Ну це ж я і вони плюс дебесно дим... діло, що деморалізовані через це ну, якщо послухати їхні перемовини, котрі викладає гур. Так от що може бути? Нічну ти хочеш сказати, що нічого вже не може. Я думаю, що я думаю, що нічого. Вообще, я думаю, що нічого. Насправді вони прагнуть поразки, вони хочуть її. Я взагалі я думаю, що всеред... ну, внутрішня вони хочуть окупації, вони хочуть, щоб хочуть закрити вже цю історію. Типу, я думаю, що їх це вже страшно задовбало. І ну я відчуваю в деяких їхніх висловлюваннях, трансляціях, що вони в принципі, ну вони навіть хочуть цього, щоб їх окупували, щоб їх ну, поклони, щоб їм допомогли вже вмерти, ну, да, вмерти якось уже під ну знаєш, ну, типу зробити крок на інші рейки. Якісь вони розуміють. Ну я так думаю, окупації вони хочуть. Я упевнений. Я ну я ж сподіваюсь, не нашими силами не буде ніякої стовестри нагробною. Не буде, не буде. Ну, але все-таки той же наступ, який цього треба промисловість, така правильна Ну, Вони це роблять. друже. Давай не будемо їх не Давай думати. будемо так. Дивись, промисловість другої епохи Другої світової вона проста. До станку можна було реально поставити підлітка 15 річного він буде точить. Сучасна зброя не така. Ну не можна жінок, дітей загнати на промисловість, і вони не зроблять тобі сучасної зброї. Ну так, так не роблять. так не робить. Нічого, щось не зроблять. Ну, що вони зроблять. Друже, ну давай так е у них з'являються ролики про те, що от те, що мене до речі, дуже налякало. що вони на такі підходять до, наприклад, той, що нам американці вже дають. Е -е Пристрій для перетворення звичайної авіаційної бомби в плануючу на да, да, мене да, це да, дуже лякає. Якщо ти думаєш, що вони не розвиваються з точки зору безпілотників, Я діло, що розвиваються, і але во так такого плану сталінського штурм, ну, штурмовщину індустріальность треба роками розгортати. Роками ну ти просто порівняй радянське суспільство 30-х і ну, оті Це абсолютно різні речі, інші мотивації там. Просто я розумієш, мені болить кожна українська смерть. Та смерть. Що? От, от що я маю на увазі. І я прекрасно розумію, що от зараз тим тим, що я слідкую, як і ти за російською пропагандою, за їх мітаннями, вони шукають формулу, як. Розбудити в русні бажання по справжньому да да, шукають і от тому будуть великі тракти в Росії. Безумовно безумовно, як буде. будуть спровоковані катастрофи технологічні, яка небудь Саяна-Шушенська геса черна, там куча погибших, Оце все буде. Але ж ну все, вони ж теж бачиш смерть, як сприймають. Емпатія втрачена. А от чому? Я не можу зрозуміти? Ні, точніше, я розумію. Ми про це багато розуміємо. І їм не боляче від цього, поняли? От... Не боляче. Тому ти хочеш, ну от розумієш, що ти кажеш, так жити не можна. Але це так жити не воно буде не від кількості смертей. Тобто на смерті їм пофіг, скільки б їх не було, їх власних смертей. Я правильно розумію твою думку? Ну, слухай, дивись, от, от, от їм не боляче від таких от кошмарних от, от, смертей. Вони раніше колись траури об'являли. Там, там чеченську вину, згадай. Да, і ти да. солдатські матері. це там... суспільство жило цим. А ні, тут взагалі всім пофіг. Або там десь згорів якийсь кінотеатр в Кемірова, всі там траур, там всі діла, пам'ятаєш, навіть наші переживали. Наші, по-моєму, більше ідіоти переживали, ніж там. А зараз ні слухай, не больно кому Труп зазвичай, ну, по-моєму. Да. Ну, от Вони таке відчуття, тут. що це труп. Тіп, ну, вже все. Втратив якісь такі нервові, важливі оці от нерви. розумієш? Ну то мені не так Ну мені так Це дуже погано, тому що, розумієш, ну, одна з головних завдань будь-якої країни під час війни це деморалізація. Цивільного населення ну, можна робити, як це роблять ці тварі, які пробують нам енергетику покласти. ну, Неефективно насправді. Але... Не <клес> От саме до питання того, а на що мені ця війна? От я не можу зрозуміти. Ну, тобто, Ясна справа, що вони не можуть собі відповісти на це питання, але ж вони йдуть в армію. Йдуть? Йдуть. Йдуть на фронт. Да що там бурча, то і все плохо. Ну і що, здохають, нові приходять. І цей конвейер працює. І виходить, що ми ніяк не можемо на це вплинути. Ніяк ну, не буває вічних конвейєрів? ну, зараз на ті часи. Ну, не, не, не працюють схеми ХХ століття зараз. Ну не працюють. Вони пробують, воно виглядає грізно, ужасно, криваво, але ж ну, на перспективу, ну це не, не працює. Ну, дай Бог. Дай Бог. Та ні, ну це очевидно. очевидно абсолютно. Ну, слухай, ти знаєш, як ну, в принципі, багато там, військових німецьких там, в 42-му році вже розуміло, що все. Війна програна, Ну це правда. Вони розуміли вже. Ну все, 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 все. Тому що коли включаються штати, все, до побачення. Те саме. Бо, може, росіяни і російські військові це розуміють, але це не заважає їм кожен день. Натискати кнопки. Плюс, будь там явно визрівають, так би мовити, чорні лебедя різноманітні. Ну, це системна криза. вона буде ламатися там, там, в багатьох одразу місцях. Ну, тут діло не тільки у фронті, як такому, але й там. Слухай, ну, і, ну. І тоді традиційне питання, не можу тобі його не задати. Про петушину зону, надіюся, на рада. Можна вже про ту петушину зону. Так, ми так і не поговорили. А що ти хочеш про питошину? Ми ж поговорили не хочу. про пів прошу на зека. Просто що ти ще нового можеш сказати? Про аує там і так далі. По великому рахунку вони зараз мінусують свою власну оцю. Це насправді фантастична історія. Вони ж мінусують свою власну історію. Тобто, да, вони вели міф свій. Вони Де, же демонтують один... власний міф. От, а це хто була опозиція для Росії. Ну, тобто реальна опозиція в Росії це були завжди зеки. да. да ну, типу, ті, які... ну, реальні антисистемщики. <проб> а Їх, до речі, зеки поважали. Да, власне. І, от, от, ворог, да. і, всі, да, і вони це. тепер мінусують. Тобто, вся зеківська культура зараз перетворилася в Пригожина. Yeah. Ну, це, просто, це, це неймовірно. Ну, тобто, ну, це просто неймовірно, yeah. от, коли ти на все це дивишся. Yeah. Я не знаю, що тут ще обговорювати. Ну, no, ну все нема чого, да, по суті. Да, поспівати грустну пісню по Володимирській централ. Ну, no, бачу, чому ні? Можна, знаєш, я, от, я, от, я, я підписався на, в, там, в інстаграмі на такі тип, воровські пабліки. <рапліки> <рапліки> Дуже ржачно, звісно, це все. І що вони зараз? А про що не, вони зараз обговорюють? Що нічого вони? не обговорюють. співають просто те саме постійно, оцей, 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 мама, тюрма, тюрма, мама, ну, от ця історія. Не цікаво. так <плес> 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 да, щось таке, але просто це фактура, котра ну вона ж уходяща фактура, якби вони сказали. Тому це цікаво подивитися на це мерехтіння. Коли цих пабліків не буде, цих пісень не буде <плес> і Росії, бачиш, і, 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 ну, в як от в Україні найбільша кількість приходів російської православної церкви була більше, ніж самі Росії. Звісно. От так і зовсім решта. От як це? Шансон таксі, так, було таке? Да. Ні, просто таксі. -шансон. Ну, да, уявляєш? Так, це, ні, я не знаю, Що це таке, ну, таксі, урка таксі. Ну, як це так взагалі? Ну, отак. От. Ну, напевно, воно не, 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 не є досі. Не знаю, напевно. Ну, цього всього не буде. Не буде урка таксі більше. До речі, ще один аспект хотів тебе спитати. Дивись, я бачу останнім часом, що в Росії просто небачений натиск. Ну, от, власне, з початком війни Великої ця історія з чеченцями. Тобто раніше цього не було. Тепер, реально, Кадиров став гравцем рівня майже як Путін. Я б і, так не сказав. Ну, повірно, і, дуже серйозно, зв'язки з Пригожином. <світ> Але я до чого веду. Зверни увагу, от у них, яка зараз ти, такий двіж пішов, тобто от вони реально, причому державна пропаганда висуває наперед всяких там, так сказати, нацменів, чеченців, там, кому угодно, якого то там. Будь-кого, тобто вони навіть бояться іноді ті слова говорити. Вони постійно говорять там російська федерація. Да, да, Наганаціональний русський народ Це взагалі бу... народ, важливий то, що... феномен. Що це? от я не можу зараз. ж у них насправді був би класний момент для такого русского фашизму. Реально знаєш, там Ру... нічого подібного. Да. У них хто главний герой? Зек Пригожена, какой-то дуже Славянський. <тит> ну він просто ну, він єврей за національністю, це відомо. <тит> Тут справа не Пригожині, Я маю на увазі тебе. Неможливо, але менше з цим да, він не русський. І який то там А, Дона Ахмат, <пит> <сила, пит> е, Аллаху Акбар. <пит> ну дивись, що це таке. Це просто? тому, що чеченська ідентичність вона не гібридна, вона реальна, є, є існують чеченці, різні, <пит> так. І так далі. А русські це, ну, це гібридна ідентичність. Гібридна. У них цікава штука. Вони часто в багатьох обставинах культурних. Вони намагаються себе не називати. Ніяк. Ти знаєш, тіпо, от як цей феномен, який в Україні колись був місцевий. тутешні. теж ні. От, от москалі вони такі, тіпо, от вони, це гібридна така ідентичність, котра намагається маскуватися, так би мовити, в, ну, в ландшафті, не називаючи себе. От, а, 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 а. О, такі мої. Хто що ну, тутейший, ще не поняття? Да. От, от та хвиля еміграції і так далі. Або, знаєш, от это, от, взагалі це да? якась дивна ідентичність там в Європі да? багато всяких таких анклавів рускоязичних, які насправді та різно походження, а часто українського були. Принаймні, ну зараз вони там вже міняються це все. Але от, да, це єдиний по суті їхній маркер, це їхній язик. А більше нічого не об'єднує, тільки язик. Тобто зараз, коли вся ця, вообще весь цей конструкт російської цивілізації почав хитатися, чеченці вийшли на перший план, тому що це маленька, збита зграя людей, у яких є дійсно своя, там, яка б вона не була, з тим ужасним кадиром, але ідентичність. Ну... Вона більш чітка і зрозуміла. Я тобі більше скажу: я, от, наприклад, зараз почав, ну теж. наприклад, я навіть на Spotify. Ага. Знайшов чеченську музику сучасну, там, типа, ну, Кадирь, по, ну, в Кадировській Чечені. Ну, да, але є якісь такі дивні виконавці. там якийсь дуже старий альбом, там записаний там, в 98-му році. Е чеченський да? чеченський і там мужик в шапці, балалайка, і він грає на балалайці, як на тому де, у них такий інструмент, так, яка вказує кобис, популярний. Просто балалайка, вона імітує його. Як як ти кажеш, da, і і от тут ці такі штуки, я вот слухаю про що. Ну, Слухай, ти подивись на історію Тимура Мусураєва, який там був главним бардом на е той Ічкері. І де він зараз? Він з 2008 року тихенько сидить і не співає, і живе там в Чечні за те, що його не чіпали. Ну, Так, да. ну він просто був глашата епохи, знаєш, епоха та закінчилась. Ну, ми ще з тим, чеченці просто реально існують, це реальна айдентиті. А русський чорт їх знав, знаєш, вони якісь такі мутні, непонятні, самі себе не люблять, часто бояться. Плюс вони насправді достатньо різні. А yeah. чому? О ти мені пояснив? Ти кажеш просто от. Е Рецепти Другої світової. Якщо ми згадаємо рецепт товариша Сталіна Другої світової, він же якраз звернувся до руського націоналізму, там Олександр Нєвський Рожатор. Тільки це деревенська сім'я, русська деревня, вона вся пішла в топку індустріалізації, Другої світової, всього. От ця русська деревня. Наприклад, якщо подивитися, та зараз на Ютубі це все є такі документальні фільми, радянські, там 80-х років, про уміраючий русський север, уміраючую деревню, там знаєш, Я такі речі дивлюсь, мені цікаво. І дійсно, ти бачиш, що от сидять якісь селяни, от русська деревня. От вона є. Вони вже там пожили. Молодь поїхала в Москву Пітер Новгород Псков. Ще кудись там, Мурманск. І вони кажуть, що да, все, от ми зараз вот доживемо і не буде нашої деревні. Це там 80 ті років. І зараз немає цієї деревні. Все. це величезний э, э, селянський крістіанський світ, який пішов повністю в топку усіх э, сталінського проєкту, ну і радянського взагалі. Все, немає рожатора. Рожатор закінчився. Тобто можна сказати, що одним з головних гравців є от різноманітні етнічні там от рухи. Тобто нам треба підтримувати чеченців, башкіров, там всіх, які будуть е, свиня ти повинні робити то, що ми скажемо. Ахмат ціла Росія вперед. Да, треба там треба роздбухувати да? весь <кас> расизм обов'язково. Я mm -hmm. не знаю, як це робити, але якби я. Це ж був... робота для нашої. Я yeah, псо там, mm -hmm. да, і всяких таких речей. А, плюс, що важливо, ну, звісно, їх треба залякувати. Ну, взагалі. От як От... ти їх залякаєш, якщо вони навіть смерті не бояться? А, ні, ні, вони настільки вже апатичні, а, та, Ти розумієш, чому, чому а, їхня влада, там взагалі Путін і всі ч, ч чекісти вони діють через залякування? От страх цей гопнический залякування. Іди сюди! Да, yeah, тому що yeah. це дійсно працює на руських або на носії взагалі рускості, як такої, знаєш, навіть не артикульовано. Тому як не вони думаючи, думаю, що ми теж русня, на нас так стартанули, думаєш, що ці ткануть. Цього не сталося, але ми маємо винести з цього такий урок, що коли кажуть, а що нам робити з цим населенням потім, от в Мелітополі, якому ну. No. там всі ті ждуни там, ну, засіли, типу, ну. No. Да? Ну, ті ватніки місцеві, наприклад. Ну, no, да? там різні люди. Але різні, ми... але дуже, ну, ті, хто там ну, ті, зараз, що зараз. ждуни, так. Да. Що робить? Ну, от коли повернеться туди там, українська влада, ЗСУ там, і так далі. Ми ж бачиш, які добренькі Не українці? Не треба бути добреньким. Ні, права. залякувати все. Це, це вони а купи. русню? Русські, вони кого залякувати. Як? Ну, от що, що нам їх вони як? люблять страх. Правильно, як? От що як би ти їх лякав? Чого вони бояться? От ті, що там забі... за починають. Що, Як їх лякати? А ну, от чим вони нас лякають? Ну, ракети, там, не знаю, ядерне оружжі. Розпятыми без трусиків, розпятыми в трусиках. Треба демонізувати ЗСУ просто. Щоб... Не треба бачать. цього робити, Іване, в жодному разі. Для західних, <ккък> ні, ні, для бадятлов, які будуть скати, що ми націю. Ні, нацисти. ні, я маю на увазі саме в російському тому полі. Тобто запускати, Все. що ми тут їдим дітей. там... Залякувати, залякувати треба просто, щоб українці боялися, ну, жесть як. Вони ж розуміють, досі на нас легковажно, до нас ставляться зневажливо. Це вони зараз получили таких людей і тільки зараз намагаються осмислити, як же так. Бо для них досі нема України, немає держави, та нічого такого немає. А як так вийшло? Ну, а, це НАТО. Але все рівно розуміння, що вони Ми отримали люлей тут ага. і жодна натівська армія поки що не брала участь у цьому конфлікті, вони зазнають. Ну треба демонізувати, треба демонізувати. Ну я не знаю, як це треба просто, знаєш, ну, і, ну, і псошині. Розумно да, сидіти, думати, як їх треба залякувати. Вони це поважають, страх. Для них це важлива емоція. Дійсно, вони ним живляться. Ну вони хочуть, щоб їм було страшно, хреново і вмерти, і вмерти да тому що, як ми з тобою багато разів говорили, вони по великому рахунку абсолютно штучна патороч, таке знаєш, гниле провалля між західною і східною цивілізацією. Так. Да, причому що цікаво, що насправді етнографія там є, вона присутня. Можна сказати, що етнографічно склався так званий російський народ, який сам себе називає Русскій. Він дійсно склався, він там різний ліля та поля. Але ну не треба себе обманювати, Політично він не склався. Да, етнографічна. Вони є, да, вони такого дивного походження, частково афіно-угорського, частково такого-такого, але це от, є великорос, так званий він є. Але політично, суспільно, він не склався. От він, як і залишився на уровні деревні, за великим рахунком. І коли ти знаєш, слухаєш там там модний московський тут менеджмент. Але ти розумієш, що це деревня, дє, дє, деревня ментально. Вони нас завжди зневажали за те, що типу, українці це селюки там, і так Но далі. — в хорошому смісілю. А ми навіть ні, так українське село загалом хорошому ну, Це маленьке містечко ну, мен, хуто, ментально. От ми колись з паном Ростиславом Мартиніком про це говорили, коли я теж брав інтерв'ю людей на радіо. Оце феномен українського села як по суті маленького містечка. Mm -hmm. Там, коли селище там на шість нам на, там три-п'ять тисяч людей з кутками, взагалі середньовічною схемою розташування професійних, як би скати, кутків у цих та ну це як середньовічне містечко, і в цьому смислі Україна звичайно, це гардаріка, це країна міст, маленьких містечок, розумієш. А деревня, от да, <рес> <рес> вона в Москва Сіті так само, вот, так би мовити, залишилася дерьовніше. Наша влада буде страшною, а забув. Не помню. Ну друзі, мені здається, що от щодо Русні, ми нарешті, от Іван дуже правильну формулу сказав, насправді, як і завжди, власне, що ми нарешті маємо перестати боятися бути агресивними. Так, да, так, да, ні, так це зрозуміло. Це давно це ми треба. Ми не були ще такі, знаєш, що же ну, ще люди. Ще. От коли ця кремльовська мразь каже, в какої країні ми живемо? Ви живете в своєму говні. А як тільки ви приходите до нас... Ви здихаєте. А потім ми вас ще знаходимо там і добиваємо. Причому залякувати треба там і угорщину теж в якомусь. всіх. Треба думати, як, от єдине О, що. Для кожного має бути свій рецепт, але да, вибачте. Да. Надо... Ніколи більше ніхто не має права неповагою ставитись до України. Мають боятися і ніяких от цих добреньких хуторян, так би мовити, в поганому смыслі. Да, оце все. Ні, злобні, кошмарні, якісь ефективні убивці. Отак нас мають сприймати. Е, всі. От. Да. Алілуя. От розпочали з такої теми. Я скореня не ліла амінь. Амінь, друзі. За це і помолимось 7 січня під час того, коли митрополіт Єпіфаній буде служити службу. Боже, це якийсь карчинським запахло. Та се браття і сестра. Хоче тільки цього не вистачало, да браття і сестри. <с <с Іван Семисюк, митець, музикант, публіцист, художник, і там придумаєш собі там ще регалії, які гублі гармоністки і власник кішки з прекрасного Полтавщини. Це я її власність, так що нормально. А, Ну тим більше власність, кішки. З Решетилівська кішка. Решетилівська. Да. Да. Дякую за розмову. Побачимось, почуємося і не забувайте, наша влада має бути страшною.